Артур Семенюк, строковик, служить менше року у патрульному батальйоні військової частини 3039 Національної гвардії України, що у Миколаєві. Говорить, раніше кожне християнське свято відзначали у сусідньому храмі, а для спілкування з військовим капеланом шукали вільне приміщення. Це незручно. Тепер на території збудували свою капличку. Нам з нашим військовим капеланом стане набагато легше, тому що, як своє. Кожного дня можна буде сюди приходити, спілкуватися і так далі. Будувати каплицю почали військові у 2019 році за гроші меценатів, говорить заступник командира військової частини 3039 Національної гвардії України по роботі з особовим складом Дмитро Мартишко. Площа будівлі 6x7 метрів, у висоту без купола майже 3 метри. Вартість робіт оцінюють приблизно у 600-700 тисяч гривень. Точну цифру військові не називають. Освячував капличку митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир Миколаївської єпархії Православної церкви України. Дозвольте мені сьогодні привітати вас всіх у цей прекрасний радісний день, який зібрав нас сюди, щоб поблагословити цей дім, щоб військовослужбовці мали можливість приходити до цього храму, духовно збагачуватись, приносити свої щирі молитви, просити Бога, дякувати. Правити службу у цій каплиці буде військовий священик протоиерей Володимир Сеньковський. Він 3 роки був військовим капеланом на передових позиціях в зоні ООС. Кожного дня, кожної неділі, святкові дні будуть відбуватися певні богослужіння з певних категорій, згідно канонів церковних. За бажанням військовослужбовців будуть відбуватися моління окремі, це молебні, за здоров'я своїх рідних, як вони будуть просити. Тобто всі молитви, спілкування духовні будуть. Загалом у Національній гвардії України збудовано 40 релігійних споруд, а на посадах військових капеланів перебувають 54 священика 2 релігійних конфесій. Більшість з них були в районі проведення антитерористичних операцій та в зоні ООС, додав начальник служби військового духовенства полковник Олександр Іздебський. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.